Всім доброго вечора. Ну і зразу питання до вас. Чути мене, не чути, видно, не видно. Бо у нас техніка така може підводити. І буде сам з собою балакати. О, спасибо, спасибо, ребят, спасибо. Ну, вже чути видно, вже хорошо. Начало добре. Будемо і далі так, щоб все було добре. Так, тепер чекаю від вас питання. Якщо вони є, може у когось питання по білетам, може у кого-то по правилам дорожнього руху. Ну, це ж таке. Так, ну, щось світло мене не видно. Отак, мабуть, да? Так. Так що там, як-то щодо питань? Потихеньку заходимо, да? От. У нас сьогодні перша тема закінчимо, потім почнемо другу. Друга тема великувата, вона на два роки розчитана, так що якраз сьогодні буде добре. Ну, як обично, в кінці, це вже не як обично, це в мене як обично. І в кінці сьогодні трошечки порішаємо білети. Ну, подумаємо, хто там як, подивимося, хто з вас як те саме. Чи проходив, чи не проходив. Я розумію, время ще та немає. Особливо у дівчат, хлопців ще як-то так. Ще якось. А дівчат, звісно, з временем не дуже багато. Я просто дивлюсь по своїй жінці. Приходить додому, зараз прийде. Кажу, сядь посидь, годи відпочинь після роботи. Да, конечно, конечно. Дивлюся вже на кухні, щось шквари, жбари. Вже дивлюся, машинка стирає, вже десь біга з тряпкою пилюку видира. В общем, часов до 10 таки не присяде. А як присіла, так глаза дивлюсь, тільки глюб і закрилися. Кажу, ну що ти, йолки-палки, не заставиш. Так що я прекрасно розумію, дівчата, вам дуже важкувато з цими білетами, тому будемо їх ще рішати на уроках. Як виход? Що, а що стидно? От Каріна пише, проходила тести, перші білети з 23 питань, 11 правильно, аж стидно. Нічого тут стидного немає. По-перше, ви ж проходили тести. Ви ж проходили не ці питання, які в нас по темі, а проходили всі питання. То що тут може бути стидно, якщо ми ще нічого не розглядали? Ми фактично ще нічого не розглядали. То що тут може бути стидно? Не бачу ніякого стидно. Так, об'ясніть, пожалуйста, по поводу головної второстепенної дороги і знаків, зв'язаних з ними. Так. А де у нас Гопана ставлено? Так. Головна дорога і знаків, зв'язаних з ними. Так, по поводу головної дороги. Головна дорога – це дорога, це може бути дорога з покриттям відносно ґрунтової. Відносно ґрунтової. Так. Тут ви скрин мене кинули. Скрінки, але я тут не бачу в цьому скрині, я бачу тільки ваш результат. 55%. Оце я бачу. А самого питання тут я не бачу. В чому питання то? Питання, де питання, відповіді. Мені оце треба. А то що результат 55%? Ну, для першого уроку це дуже-дуже добре. Вот. А по поводу головної дороги. Головна дорога – це дорога з покриттям відносно ґрунтової або означено відповідними знаками. Знаками обично головна дорога визначається знаками 2.3. Це знак головна дорога. А також можуть бути ще другі знаки. Те саме там один. Ні, підождіть. Головна дорога. Да, 1.21, 1.24, по-моєму. Там багато-багатенько таких. Жирна в трикутнику, в такому трикутнику, жирна полосочка, і до неї примикає справа, зліва, справа і зліва, зліва, справа, коротше. Оце так само. Тобто, якщо
перехрестя у населеного пункта, то будет стать знак 2.3. Если это с полунаселенными пунктами, то просто будет примыкание до головной второрядной, або примыкание до головной другорядной справа, и меньше, чем через 200 метров с левой стороны. Оце те, що є головною дорогою. І ми, коли під'їжджаємо до цієї головної дороги, ну, як обично поступають водії. Їде за кермом, да? Дивляться попереду, вдалечині попереду, перехрестя. Зразу на що? Водій зразу дивляться на що? Водій дивляться на, є світофори чи нема світофорів. Це саме перше, на що дивляться водії. Друге, якщо нема світофорів, дивляться, які знаки. Головна дорога чи дати дорогу? Понятно? От. Дати дорогу – це трикутник перевернутий верхнім кутом вниз. Обичний трикутник, тільки перевернутий. Отак. От. Якщо це головна дорога, якщо ми їдемо, у нас головна дорога. Що ми робимо? Ми знижуємо швидкість. Під'їжджаючи до перехрестя, оглядаємося, подивилися ліворуч, праворуч. Нема там дураків, які летять, їм все одно, які у них там знаки. От. І спокійно проїжджаємо. Ми знаємо, що ми рухаємося по головній дорозі відносно той, що ми перетинаємо. Якщо у нас знак перевернути трикутник, тобто дати дорогу, тобто ми також само знижуємо швидкість. Дивимося ліворуч, є машини чи нема, під'їжджаючи до перехрестя, вже на маленькій швидкості. Якщо ліворуч машин нема, виїжджаємо на перехрестя, в цьому випадку ще дивимося і праворуч, якщо і там нема нікого, то проїжджаємо без зупинки. Якщо справа є хтось, зупиняємося. Під'їжджаючи, дивимося зліва. Якщо є, то зупиняємося, даємо до дороги. Якщо нема, доїжджаємо до середини, пропускаємо тих, хто справа, уже стоячи посеред перехрестя. Пропустили тих, що справа, поїхали далі. Якщо нема нікого, проїхали без остановки. Оце те, що стосується головної дороги другорядної на перехресті. Ці знаки встановлюються тільки на перехресті. Ну, я думаю, я вам відповів на ваше запитання. Навіть, мабуть, трохи більше. Я вже бачу, що навіть трохи більше забіг наперед. Так, ну, якщо ще є, да, задаємо, а так, якщо що, почнемо, бо у нас часом не дуже добре, а теми дуже, там, друга тема у нас обов'язки правоводів механічних транспортних засобів, тобто це наш закон, закон у нас, наш водійський, і там дуже багато таких підводних каменюк, яких треба розповідати. Продовжимо навчання? Чи ще є питання? Якщо ще є, додавайте. Якщо немає, тоді продовжимо. О, давайте починати. Тоді, внимання на екран. На цьому ми вчора закінчили. Зараз очень загружається на пішохідному переході. І від нього ми підемо далі. Смуга руху. Смуга руху на рейкових транспортних засобах з розмиткою або без неї. Це смуга шириною мінімум 2 метри 75 сантиметрів. Може бути. Вона може бути намальована, а може бути не намальована на дорозі. От. Це що стосується смуг руху. Оце, що бачите, переривчасної лінії намальовано, а це і є смуга руху. Далі. От, от так, ось бачите, стрілочка показана, смуги руху, тут 4 в одному напрямку. Далі пішли. Перевага – це право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Ну, обично вони, перевага встановлюється, виявляється встановленим дорожнім знаком. Круглий знак з червоною каймою, в основному всі круглі знаки з червоною каймою, каймою – це забороняючий знак. В даному випадку цей знак каже, що попереду у нас вузький участок дороги, і ми повинні дати перевагу тому, хто рухається на зустріч. І знак називається «Перевага зустрічного транспортного засобу». На маленькому малюнку в самому правому кутку показаний такий квадратний синій значок. Оцей знак показує і каже нам, водіям, що перевага перед зустрічними транспортними засобами. Тобто ми маємо перевагу. А круглий, забороняючий, він нам каже, що ми не можемо рухатися, тому що ми повинні дати перевагу тому, хто їде нам на зустріч. Так це працює. Далі.
Ще, як працює. Самий верхній перший малюночок, маленький, показано багато таких зелених стрілочок. Показане перехрестя, знак головна дорога. Свідчив цьому червоним автомобілем, показано, що ми в цьому випадку можемо рухатися в усіх напрямках, тобто прямо, праворуч, ліворуч, а також у зворотньому напрямку. Дівчата, внимання, в основному це для вас, але для хлопців також. Коли я кажу в усіх напрямках, це не значить, це значить в усіх напрямках, крім заднього ходу. Будьте уважні. А то деякі з вас вважають, що раз в усіх напрямках, то можна їхати і включити задній, і поїхати назадом. Не, цього робити не можна. На другому маленькому показано нерегульоване перехрестя, Т-образне перехрестя. У даному випадку ми тут задіємо правило правої руки. Тобто під'їжджаючи, ми повинні повинні подивитися вправо, щоб не було у нас перешкоди справа. У даному випадку вантажівка являється перешкодою справа, тому ми повинні зупинитися, дати дорогу вантажівці і далі проїхати після того, як вантажівка. Ну, на самому нижчому малюнку показано, що у нас є світофор, горить зелене світло за світофорі, те, що каже, що ми можемо їхати, але з лівої сторони під'їжджа автомобіль з мигалками червоного та синього кольору і звуковим сигналом. У даному випадку він має право переваги на даному перехресті. Тобто він буде проїжджати першим. Чому? Тому що якщо проїжджають спеціальні машини з синіми або з синіми червоними мигалками, вони мають перевагу на таких перехрестях. От. Це також стосується переваги. Далі. Так, перевага. Це тут, ну, тут показано перевага на пішохідному переході. Далі. Прилегла територія. Прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для нас скрізь. Що це може бути? Це може бути стоянки, двори, заправні станції. Ну, тут я показав заправку столи, та сама також, а заправки і будівництво ще можуть бути. Це також. Далі пішли. Проїзна частина. Проїзна частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Бачите, тут вона, як показано, це від бордюра до бордюра або від краю узбіччя до краю узбіччя. Це проїзна частина. Далі. Ой. Ой-ой-ой. Узбіччя. Виділений конструктивно або розвідковий елемент дороги, по якої їхати не можна, але зупинитися та стояти можна. Далі мост, міст. Це споруда призначена для руху через річку Яр та інші перешкоди, межа якої є початок і кінець пролітних споруд. Ну це між тими самими є пролітні споруди. Далі, шляхопровід, також інженерна споруда мостового типу над іншою дорогою, яка має з'їзди на ту іншу дорогу. Це шляхопровід. Ну і естакада. Це дорога мостового типу, розташована на певній висоті, що немає над одною чи більше доріг, що немає з'їздів на ті дороги. Це є естакада. Далі. Розділова смуга. Це смуга дороги, яка виділена розмітку або конструктивно, розділяє зустрічні потоки транспортних засобів, має бути на собі газон, паркан або спеціальна розмітка. Як я вже казав, по смузі рухати, їхати заборонено, зупинятися, стояти не можна. Але якщо на розділовій смузі є тротуар, по ньому розрішається рух пішоходів. Ну, наприклад. Ось, бачите, оце розділова смуга. На ній є пішохідна доріжка, по якій дозволяється рух пішоходів. Острівець безпеки – це технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною. До нього належить частина розділової смуги, через яку перехід проходить. Ну, нам більше такі острівці, як отакі, навіть не такі, це дуже козирні, а у нас
у Харкові такі бордюри так повищі, знаєте, щоб водії наші, які летять кудись, ну, оце більше до Харкова похоже, щоб вони налітали, а людей вже не чіпали на острівця безпеки. Так, пішли далі. Дозволена максимальна маса, наприклад, автопоїзда, це сума ваги транспортного засобу плюс причіп, плюс пасажири, плюс вантаж. Це загальна максимальна маса. Тобто ми, водії легкових автомобілів, можемо керувати автомобілями з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн. Тобто всі вантажні автомобілі, які з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн, ми маємо право керувати під наше водійське посвідчення. Ну, а тут показано, що, як розподіляється на вантажівках, наприклад, на автопоїзді. Особиста маса тягача плюс особиста маса по півпричепа. От. Далі вантаж, бачите, там 9 тонн, там 8 тонн, вантаж 23 тонни. І оце, а далі йде розподіл на вісі. У нас тягач має 3 вісі, і півпричеп також має 3 вісі. Отак показаний розподіл цих нагрузок на вісі. Обща маса 40 тонн. Може бути такий автопоїзд. От, маса автомобіля, фургона, плюс маса причепа, плюс вантаж там, а також маса водія. Далі. Регулювальник. Я колись так сказав, в шутку сказав, морда, яка регулює дорожній рух. Це людина, яка регулює рух транспортних засобів. Це може бути поліцейський, військовий, дорожній робітник, паромник, черговий по переїзду. Ну і все, тут у мене все тут зібране, бачите? Військовий, поліцейський. У них є така категорія. Дорожній робітник – це ті, що працюють, коли ремонтують дороги, вони регулюють рух через якісь куски дороги, де можна рухатись водіям. Тобто перекривають, дають можливість рухатися в одному напрямку і в другому. Паромщик – це той, який регулює рух по парому, коли машини заїжджають на паром, а також дежурний по переїзду. Далі. Рейковий транспортний засіб. Рейковий транспорт. До нього відносяться трамвай та платформа зі спеціальним обладнанням. Оце дві категорії, до яких стосується назва рейковий транспортний засіб. Ми з вами не рейковий транспортний засіб. Так, це ті, що рухаються трамвайними колями, і всі інші транспортні засоби вважаються нерейковими. Далі. Темний час доби. Час від заходу сонця до світанку. Все чітко і ясно. Сонце зайшло, темний час доби. Далі. Заходу сонця до світанку. Ну, фотографії красиві просто. І там, і тут. Далі. Засліплення. Це фізіологічний стан водія у зв'язку з впливом світла на з'їзд, при якому він не може розпізнати перешкоди та елементи дороги. Так, навіть так у цьому дали поняття. Засліплення може бути через лобове скло, через бічне дзеркало заднього виду, а також може бути через центральне дзеркало. Але центральне дзеркало має переключатель самий антизасліплення. От. Антизасліплення. Далі. Гальмівний шлях. Це відстань змовлення натискання на гальму до повної зупинки. Раніше було таке поняття зупиночний шлях. Це від реакції водія, коли він замітив перешкоду, до повної зупинки. А зараз про тормозний шлях. Тобто, коли нажав, натиснув на педаль гальми до повної зупинки. Отак ще можна показати також. От. Далі. Трамвайна колія може виділятися вимощенням або розміткою. Вимощення, бачите?
трошечки друге. Далі. Тротуар – це елемент дороги, призначений для руху пішоходів. По ним рухаються на велосипедах, можна тільки дітям до 7 років під наглядом дорослих. Далі. Знак «Дати дорогу». Це не починати або не продовжувати рух, якщо через нас транспортні засоби на головній дорозі почне гальмувати або змінить смугу руху. Але це тут пам'ятка, ви самі його прочитаєте потім. Так, також пам'яточка є. І далі пішли. Учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі. Це може бути водій, пасажир, пішохід, велосипедист, погонич тварин. Але робітник на дорозі не підпадає під поняття учасник дорожнього руху. Цей самий регулювальник, поліцейський, який регулює рух на перехресті, також не являється учасником дорожнього руху, щоб було понятно. Ну і далі. Транспортний засіб. Пристрій призначений для перевезення людей, вантажу, встановленого обладнання та механізмів. Ну, тут я бачу на малюнку показав те, що може попадати під транспортний засіб. А також такий ось екскаватор. Це також транспортний засіб. Рухається повільно, але рухається. І десь щось буде копати. Також транспортним засібом може бути пристрій призначений для перевезення людей. Оце також є транспортний засіб. І на цих транспортних засобах повинні бути стояти ззаді катафоти, тобто світоповертачі. Якщо їх немає, поліцейські виписують штраф. Ви бачите, з молотком спеціально вчіпляє номер, щоб було зрозуміло, що так воно повинно бути. І стояти світоповертачі стоять, повинні. Так, загальні положення закінчено. Якщо є питаннячки, то ми, давайте, уважно вас слухаю. Тобто не слухаю, даже, а читаю. Якщо є питаннячки, якщо ні, тоді продовжимо наступну тему. Ну що там, є питаннячки? Якщо немає, чекайте, що немає питання, все нормально, погнали далі. І погоним далі. Нема. Прекрасно. Молодці. Хорошо. Пішли далі. Наступна наша тема – обов'язки права дієвих механічних транспортних засобів. От. Це сьогоднішня у нас темка. А то була вчорашня. Ну, ми її сьогодні закінчили. Нічого. Так. Погнали. З самого початку. І що ми будемо починати? Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі, мається на увазі, який керує транспортним засобом, посвідчення права керування транспортним засобом відповідної категорії. Це права, те, що ми називаємо права. Далі, реєстраційний документ на транспортний засіб. Це те, що ми називаємо технічний паспорт. Далі, чинний страховий поліс. У разі встановлення пропускових маячків та спецсигналів дозвіл виданий уповноваженим органом МВС. У разі встановлення знака водій з інвалідністю, документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира. Ну і підемо зразу по порядку. Перше. Ось вони. Посвідчення водія. Отут я зібрав в одному місці всі посвідчення водія, які у нас працюють на території України. Тобто, дивіться, саме верхнє це таке, де страшна така фотографія, чорно-біла, це ще радянські права, вони також дійсні на території України. По ним можуть люди їздити, нічого страшного. Виїжджати за кордон ми не зможемо, але їздити можна. Далі під ними ламіновані права, у мене колись такі також були. От, це там, де печать у дівчинки прямо на щоці. От. Це також права, по яким можна їздити. Зверху права вже пластикові, і знизу ті, які зараз будуть видаватися.
Тобто, оце таке блакитеньке посвідчення буде вам видаватися. Далі технічний паспорт. Реєстраційний документ на транспортний засіб. Далі. Чинний страховий поліс. Чинний страховий поліс може бути у бумажному вигляді. Ну, він трошки зараз по-другому виглядає. Зараз його перевели цей поліс у. Тобто його можна у себе на телефоні тримати, а можна попросити, коли будете ставити машину страхувати, можна, щоб вони видали вам в печатному виді. От. У мене, наприклад, в печатному виді. Я не дуже довіряю такому. Далі пішли. Дозвіл. Виданий повноваженим органом Міністерства внутрішніх справ на встановлення та використання транспортних засобів спеціальних звукових та світлових сигнальних пристроїв. Ну, тут мигалки синього кольору. На червону мигалку взяти не можна дозвіл, такого ніхто не видасть. От. А на синій, на помаранчеві можна. Далі. Документ, підтверджуючий інвалідність водія або пасажира, якщо машина, на машині встановлений знак інвалід. От такої. Далі. Водій має право передавати транспортний засіб іншій основі. При цьому він повинен убедитися, що в нього є посвідчення водія відповідної категорії. От. В цьому випадку водій може передати у своїй присутності, а також може передати на управління транспортом, своїм транспортним засобом, передавши їй реєстраційний документ на цей транспортний засіб і страховий поліс. Тобто, ну зараз я покажу. Тобто, в першому випадку ми передаємо, наприклад, да, я дзвоню, наприклад, кажу там, Кать, свободно, можеш під'їхати, права з собою, да. Припідіть, пожалуйста, я тут бухой сидю, підкинеш мене додому, там, наприклад. Все, там, Катя приїхала, ученичка приїхала, ми сіли, і вона відправила бездиханне тіло додому, ставши це тіло до під'їзду. Ну, наприклад, от в такому виді. Так теж може бути. От. Може отакось бути, да? В своїй присутності. А можна просто віддати ключі, віддати технічний паспорт, а також чинний страховий поліс. І сказати, тобі треба, ти їдь. От так. Раніше потрібно було доручення, що до тобто треба було у нотаріуса виписувати ужас вилетів з голови. Коротше, зараз нам просто, я скажу так, зараз сказали, що доручення, довіреність, да, доручення. Зараз сказали, що якщо ми вам раніше не довіряли, то тепер ми вам довіряємо. Якщо автомобілем керує Іванов, а автомобіль записано на Сидорова, то нічого з цього страшного ні. Якщо є технічний паспорт на машину, то значить Сидоров просто дав вам керувати цим автомобілем, а не просто ви його вкрали. Він написав мені, якщо той, кому передали це авто, попадав в ДТП, володаря несе якусь відповідальність? Ні. Якщо в ДТП і втік, тоді да. Якщо не втік, то не несе. Той, хто за рулем, той буде нести відповідальність. Але письма щастя прийдуть тому, хто володіє цим автомобілем. Слухайте, інтересна фамілія Конопля. У мене є знайомий з такою фамілією. Ви не родич його, ні? Він інструктором працює. А, це не фамілія.
А в мене є такий інструктор, у нього фамілія Конопля. Сергій. Чи я подумав, може, родич? Да, да, да. Так, ладно, пішли далі. Перед виїздом водій зобов'язаний. Отут от чотири таких строчечки, да? Ну, зараза ж, вони мають таке велике значення, я вам скажу чесно. Ну, так багато про них треба розказати, зараз буду розповідати. Перше, перед виїздом водій повинен перевірити технічний стан транспортного засобу, зробити контрольний огляд автомобіля перед виїздом. Друге, перевірити комплектність транспортного засобу. Що входить в комплектність транспортного засобу, теж розповім. Перевірити правильність кріплення вантажу. І четверте, мати буксувальний дріт, гроші, рекомендація від автошколи. Що значить провести контрольний огляд автомобіля перед виїздом? Це перше. Ну, тут я намалював, показав, перевірити давлення в шинах. Ну, тиску в шинах. Давайте трошки розповім не так. Давайте я розповім трошки по-другому. Ви приходите зранку, приходите на стоянку до своєї машинки. Перше, що ви потрібно зробити? Обійти машину по кругу і на що звернути свою увагу? Ну, по-перше, на колеса спущені, не спущені, а, ну, навіть це по-друге. По-перше, подивитися, не появилося за ніч пошкрябин, вмятин, розбитих ліхтариків на вашій машині або фар. Таке також може траплятися. Прийшли, а у вас фара розбита або фонарь задній розхеканий. Або хтось в'їхав у переднє чи або заднє крило. Тоді це вже питання до тих, хто сторожує цю стоянку. Якщо все нормально, ну, правила дорожнього руху кажуть, що ми повинні перевірити тиск у шинах. Ну, чесно скажу, я не знаю, мабуть, зараз такого манометра вже і не купиш. У мене їх скільки поперебувало, куди подівалося, навіть не знаю. Ну, це на сьогоднішній момент це не актуально, тому що, по-перше, біля кожної стоянки обов'язково є шиномонтажка. Зараз біля всякої стоянки є шиномонтаж. Мало того, коли постійно ставиш у машину на стоянку, там уже свої місця у всіх. Знаємося з другими водіями, якщо даже спущене колесо, то можна у когось спитати або насоса, або компресора. Ну, я, допустим, я товстий, мені важко нахилятися. Я купив собі електричний компресор, в прикурюватель кинув, він сам качає. Мені ж багато не треба. Накачати колесо, щоб тільки виїхати до шиномонтажки, якщо воно спустило. О, ну, я й маю, Слава, я й маю компресор, я ж кажу, мені важко вже нахилятися, я вже лінивий, товстий, так що мені краще компресор поїхав, купив, та і все нормально. Да, гаразд, проще. Головне, що виїхати до шиномонтажу, потім сказати, хлопці знімуть, коли колесо провірять, десь щось проколов, витягнуть, заклеють і поїду далі. Друге. Перевірити під капотом, що ми перевіряємо, рівень охолоджуючої рідини. Яка охолоджуюча рідина у нас застосовується в машинах? Це може бути або тасол, або антифриз. Ну, я ще написав вода. Це, ну так, це шутка. Ні в якому разі воду лити не можна у машину. Це пройдений етап, це прошлогоднє століття. Просто століття, воду ніхто не ліє. Або тасол, або антифриз. Чому воду не ліють? Тому що вода саме великий розчинник. Вона все роз'їдає. Страшне роз'їдає. Тому ліють або тасол, або антифриз. Ну, у 90-х як-то з антифризом не сильно ладили народ. Считалося, що він небезпечний. Ну, типа ядовити, там, чи пари від нього ядовити, не знаю чого. Хто таке придумав, чесно, не знаю. Але зараз нормально пользуються і антифризом, і тасолом. І нема тут нічого такого зону. Є розширювальний бачок, він такого світленький, такого білий або жовтуватого світла. Він обов'язково розташований, якщо подивитися на цю руку, він от за рукою, бачите, бачок стоїть. Але це бачок на, ну, це скоріше, що є розширювальний
врачу. Ну, якщо на радіаторі є така кришечка, то провіряється тут. Якщо нема, то провіряється там от у розширювальному бачку. Там є відмітки максимуму, мінімуму. Вам ваші водії-майстри покажуть, як це. Якщо мало, доливаємо. Доливаємо. Ну, це червоний, це тосол. У мене такий самий червоний тосол. Може бути синій тосол. Може бути червоний. Ну, а антифриз, він обично жовтенький такий. Світло-жовтенький. Далі. Що ми друге провіряємо? Рівень мастила в двигуні. Це щуп. Ну, на всіх машинах він розташовується примерно попереду. Ну, може тільки трошки у бік лівіє або правіє. Витягується, це така паличка, вона саме в кінці, там внизу в паличці, на дві відмітки, максимум і мінімум. Масло повинно розташовуватись, бути місцями відмітками. Якщо його мало, або мінімум, або нижче мінімуму, то якщо подивитись на малюнок, от жовта кришечка, то що він тягне, тут кришечка, напротив цієї кришечки, туди далі, така чорна, така страшна, грязна, от вона якраз викручується, туди заливається мастило, на самому двигуні. На самому двигуні. От. Далі. Це те, що ви перевірили з вулиці. Рівень мастила, рівень тосолу, охолоджуючої жидкості, рідини. Закрили капота, далі сіли. Далі ваші майстри вам ще раз будуть розповідати, що ви ще повинні бути перевірити. Що при цьому перевіряється ще? Включили запалювання і далі перевіряємо, щоб працювали повороти, щоб працювали стоп-сигнали, щоб працювали габаритні вогні, ближній світлофар, дальній світлофар. Якщо на вулиці така мрячка, як от сьогодні у нас була, щоб працювали склоочисники, а також подача води на склоочисники. Щоб це все працювало. Тільки після цього запускаєте мотор. Далі, що входить в комплектність транспортного засобу? Ну, по-перше, що нам пропонує завод-виробник цього транспортного засобу? Це домкрат. Це ви получаєте в місті із машиною. Домкрат. Ну, вони можуть бути отакий або такий. А також балонний ключ. Балонний ключ – це той ключ, яким відкручують балони. Балони на машині – це колеса. Це вони так по-хитрому називаються. А ключі виглядають отак. Або такий гнутий буквою Г, або такий хрестообразний. Ну, по-моєму, зараз вже хрестообразні не ставлять до машин, обично такі гнуті буквою Г. Раніше такі йшли, зараз такі. Та й зараз, по-моєму, на джипах, по-моєму, такі є. Далі. Що ви повинні докупити, щоб у вас був повний комплект? Ви повинні докупити знак аварійної зупинки. Це такий трикутник, як на малюнку. Далі вогнегасник і аптечка. Аптечка водійська. На ній повинно бути написано, що це водійська аптечка. У цій аптечці, коли ви відкрите, є перечень цих лікарських препаратів. Ви повинні слідити, щоб вони не проходили срок гідності. Тобто, якщо вона пройшла срок гідності, прийдеться ці препарати викинути, а другі купити. Ну, спочатку лучше купити, а потім викинути. Щоб ви хоча б знали, що ви викидуєте. Так. Далі. Ну, і ще повинно мати це вже від себе буксувальний дріт. Отакий. Чому такий? Я відповім. В основному вони зараз всі такі продаються, або такі жовтенькі, або з червоним переливом таким сильним. Тому що оцей матеріал, з якого він зроблений, він світоповертальний. На нього не треба чіпляти флажки червоні. Далі. Перевірити надійність і кріплення вантажу. Мається в увазі, що на легкових автомобілях вантаж перевозиться на криші автомобіля. Отут на першому малюнку показано, як правильно ув'язується вантаж. Вантаж повинен бути ув'язаний таким чином, щоб він не мав змоги рухатися ні вправо-вліво, ні уперед-назад.
Ну, від себе, від нас, від автошколи, мати з собою якісь мілкі гроші. Чому? Тому що зараз, якщо щось трапиться на дорозі, ніхто не дотягне вас нікуди без денег. То раніше ми могли дотягнути по їзді у тому напрямку людина. Тоді почепив вас на дроті і протягнув чуть не додому. Зараз такого нема. Водій під час руху повинен стежити за дорожньою обстановкою, стежити за кріпленням вантажу, стежити за технічним станом транспортного засобу, ну прислухатися, не забруднювати проїзну частину смугу відведення доріг, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Тобто побачили, що провалився люк на дорозі, і у якусь машину відірвало колесо. Бо зразу позвонили і сказали, що там і так люк, відірвало колесо. Б'їть бігом негайно робіт, поки ще не сильно все пофотографували. Шутка, звісно. Не вчиняти дії, внаслідок яких може бути пошкоджена автомобільні дороги та їх складові. Чесно сказати, не знаю, які це дії. Це хіба що, я не знаю, з гранатомета їх розстрілювати, чи що. А так я не знаю, які можуть вчиняти дії, внаслідок яких можуть бути пошкоджені автомобільні дороги та їх складові. І як саме пункт 6, як саме і куди? Дорожньо-експлуатаційним організаціям. В телефоні в Google записувати дорожньо-експлуатаційна організація Харкова. І вам зразу, який вам район, вам зразу викинуть, нема питання. Ну і останнє, користуватися засобами пасивної безпеки. Що в засоби пасивної безпеки входить? Це підголовники, а також ремені безпеки. Так, далі. Стежити за дорожньою. Це все по порядку, те, що я тільки що прочитав. Стежити за дорожньою обстановкою. Не стежити не можна, бо зразу влітаєш у ДТП. Зразу попадаєш, якщо перестаєш стежити. Далі. Отакий раз. Зазівався вже ДТП. Друге. Стежити за закріпленням вантажу. Отак вантаж перевозити не можна. Ну, для наших пацанів. Далі пішли. Стежити за технічним станом транспортного засобу. Це спеціально показав, що може бути, якщо не слідити за технічним станом. Це автомобіль «Жигулі», суддя по всьому, сьома модель. Діло в тому, що там, от, тут, якщо подивитися, це приривний розподілювач, стоїться такі дроти, такі товстенькі зразу. От. Під ним знаходиться паливний насос, який качає паливо з баку. Отут в цих місцях пересиха шланга і починає підтікати паливо. А паливний розподілювач, у нього повстана іскра. Оце пихнув і загорівся. А хтось, видать, з водіїв потушив у когось порошковий вогнегаз, такий його потушив. Бистренько. Хоча, бачите, поплавився бачок розширювання. Бачок омолочання. Також поплавився. Тому треба підтримати такий чистий вигляд. Побачили, що ДУ забруднився. А у нас у рік можна заїхати на мийку і побити двигун. Мається на увазі не мийка самообслуговування, а нормальну мийку. Там мийщики спеціальними ядами побризкають, десь щось потруть, десь щось позакривають, щоб воно не позатікала вода. Ну, вони в курсі, щоб потім ми могли завестися і поїхати далі. Вимують, вичистять, буде сухенький, буде красивенький. Можна далі. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автодоріг. О, Господи. Хтось у нас вирішив, що він крутий пацан, так? Ну, Андрюша. Ладно, я виключу мікрофон. Якщо людина не розуміє, що треба стежити за цим. Всі ж повиключили, молодці. Ви бачите, хорошо. Так,
не забруднювати проїзну частину, ти та смугу відведення доріг. Що таке смуга відведення автодоріг? Це коли ви їздили, допустим, наприклад, за містом по дорозі. Ви бачили, як розташовані дороги? Вони як на возвишеності такі. Далі спусток і далі якийсь участок, от як тут бачите, до лісу якийсь ще є якась територія, та, що не заростає там деревами, так, оце смуга відведення автодоріг. Так от туди за заборчик кидати не можна сміття. От. Не створюйте самодіями загрози безпеці дорожнього руху. Що тільки не придумав. Шукав, знайшов два малюнка і третій отакий там, де нормальний запорожець, ненормальним запорожцем. І виясняють відносини. Але на самому ділі це ці два малюнки більше до цього всього. Чому? Ось випередив, почав зупинятися, це виїхав на обгін, бачачи, що там до зустрічі йде машина, буде ще утискатися сюди. Тобто ці дії. Далі. Повідомляти дорожнім експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Ну, наприклад, стоїть людина, бачите, який бугор, накатали вантажівки, тому що дуже великий вантаж, а дорога, видать, літом жарко, і асфальт поплив, і вони таке накатали. Ну, а це фактори, які впливають на безпеку дорожнього руху. Саме прочитаєте далі. Не вчиняти дії, на яких може бути пошкоджена автомобільна дорога та історії. Я взяв цю картиночку, ну, тому що, скажу так, це не винуватий водій, а вантажівки, що провалився асфальт. Чому? Тому що той, як він провалився, видно, що там уже давно підмило ґрунтові води, вимили багато ґрунту і держалось тільки на товщині асфальта все та бетонної підкладки. Легковий автомобіль видержувало, ну, поки на ньому ніхто не зупинявся, просто проїжджаючи. А вантажівку не видержало, тому що дуже вантаж різне. Не те, що там легковушка 1,5 тонни, а тут зразу бах, тон 20 тільки, гопа. Єсть контакт. Це також вчинені дії. Знак помішав, перебігав дорогу, таке буває. Ну і далі. Користуватися засобами пасивної безпеки, ремені безпеки у випадку, а також підголовниками. Ось вони, бачите, на задньому сидінні, бачите, що вони також є. Пішли далі. Дозволяється не пристібатися особі, яка навчає водінню, зараз уже і її, і нас заставили пристібатися. Зараз його вже нема. От. Якщо за кермом учень в населених пунктах, водіями пасажирам з інвалідністю, в населеному пункті поліції, медикам, пожежникам, а також таксі. Тобто, по порядку, що сказати, то дозволяється не пристібатися в населеному пункті поліції, медикам, пожежникам, таксі. Все. А також водіям і пасажирам з інвалідністю. Оце все. Все остальне, те, що особа, яка навчає водні, нам також вже заборонено не пристібатися, хоча це і складно, і опасно. Так, бачите, тут уже перестебутий інструктор. У інструктора повинна бути можливість рухатися. Я кажу чесно, колись в мене двічі в житті було таке, що мені приходилось нахилятися до учня, відбивати ногу з педалі гальмів, і самому натискувати рукою на педаль акселератора, педаль газу, і тікати з перехрестя. Якщо б цього не зробив, вже б, мабуть, ми з вами і не зустрілися в цьому житті. От. А учень розтірявся, ну що, таке буває. Пішли далі. Під час руху на мотоциклі мопеді бути в застебнутому мотошоломі і не перевозити пасажирів без застебнутих мотошоломів. Так, пішли далі. Нас зупинила поліція. Що саме перше ми повинні зробити? Зупинитися там, куди показав поліцейський.
і зупинитися з виконанням всіх прав, правил дорожнього руху. От, зупинилися, включили аварійну сигналізацію, можна заглушити мотора, поставлено обов'язково наручний гальма, і там уже можна заглушити мотора. Далі, правила дорожнього руху нічого не кажуть, що ми повинні виходити до поліцейського або сидіти в машині. Дивіться саме на своє усмотрення. Надо – вийде, не хочете – не виходьте. Він сам підійде і буде мати пред'явити йому посвідчення права керування, також реєстраційний документ на транспортний засіб, тобто водійське посвідчення та права, а також технічний паспорт. Друге, дати можливість перевірити номери агрегатів, дати можливість перевірити комплектність транспортного засобу, аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Якщо нема, буде штраф. Вернули цей пункт номер 3. І останнє, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства, за наявності на те законних підстав. Ну, саме перше, вочно зупинили, раді Бога, зупинились там, куди показав поліцейський. Далі, водійське посвідчення, технічний паспорт. Дати можливість перевірити номери агрегатів. Да, вас може зупинити поліцейський і сказати, будь ласка, дьорніть ручку капоту. Ви лівою рукою дьорнули ручку капоту, він підійшов, відкрив капот, і дзеркальцем подивився номери на двигуні, наприклад. Ну, отут у даному випадку він дивиться номер двигуна. Може подивитися номер кузова. Ну, у них є та сама, дається орієнтировка, що машина така-то, машина вкрадена, такого-то кольору теж може бути. От, вони подивилися, ага, все нормально, не совпадає. Він сам закриє та саме, скаже, будь ласка, їжджайте. Може, навіть не попрохати у вас і технічний паспорт. Ні права, ні технічні. Навіть не просити. Ні, може попросити, а може не просити. Ну, по поводу дати можливість перевірити комплектність транспортного засобу, це аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Ну, тут чоловік повикидував все, що тільки можна, що в нього було, і насос, і домкрат, і аптечка, і знак аварійної зупинки, і червоний фонарь миготливий, ну, з правої сторони, там де насос, а також набор інструментів. А це навіщо він поки витягнув, я навіть не знаю. Ну, мабуть, стосується, що він у нього є. От. Ну і у нас ще одне таке питаннячко, це дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства, за наявності на те законних підстав. Як це все проходить? Тобто вас зупиняє поліцейський і каже, у нас є постанова суду або прокуратури зробити огляд транспортного засобу. Ми оглядаємо, у нас є орієнтировка на автомобіль, допустим, Nissan Tiana, от, чорного, наприклад, ну, наприклад, або білого, неважне, наприклад, чорного кольору. От. Будь ласка, приготуйтесь на огляд. Значить, що я можу сказати? Значить, отут, правильно, щоб вони все зробили правильно. А ви теж будьте уважними. По-перше, на що хочу звернути вашу увагу? По-перше, ніхто у нас не відміняв закон на частну собственність. Понятно? Ваша машина – це ваша частна собственність. Ніякий поліцейський не має ніякого права ковирятися у вашій машині. Вони не мають права лазити по машині, чогось шукати там або чогось підкидувати. Будьте дуже з цим уважними. Бо якщо бачите, що їх там ціла банда стоїть, цих поліцейських і не поліцейських. Саме важливо, що не поліцейських, ті, що у цивільній формі. У цьому випадку ви зупинилися
вийшли з машини і зразу поставити її на сигналізацію, щоб двері позакривалися усі, вікна попіднімалися всі. Це важливо. Не думайте, що я так просто це вам розповідаю. Це важливо. Тому що хтось просто кине там жменьку патронів на заднє сидіння, там під ноги. Все. І припадятих це знайдуть. Вже ви не відкарабкаєтеся. Колись раніше такими ділами займалися Беркут. У нас була така організація. Вони контролювали весь наркотрафік, який був у Харкові, а також наркоторговлю. І якщо багатенький приїжджав, їм інформували наркоточки. Вони доганяли, підкидували наркоту і заробляли на цьому доволі такі швидкі гроші. От. Так от, ніхто не має права ковирятися у вашій машині. Як це теж повинно бути? Значить, треба оглянути ваш автомобіль. Хорошо. Виписуйте протокол. Повинен поліцейський виписати протокол огляду вашого автомобіля. Для цього йому, ну, він у вас потребує технічний паспорт, от, про ваші водійські посвідчення, звісно. Він повинен при вас зупинити двох водіїв. Не менш, ніж двоє водіїв. Він вам скаже, та що там їх зупиняти, ось тут ходять багато зівак, давайте кого-то візьмемо. Оце хто ходять, а це всі переодіті менти. І ви потім від них нічого не доб'єтесь, вони просто зникнуть. А потім людина, яка ні до кого, ні до чого не має відносин. Понятно? І якщо він скаже, та ось возьмемо, не треба сказати, я проти, ви повинні, по закону, ви повинні зупинити двох водіїв, які будуть свідками вашого огляду мого автомобіля. Отакою. І тільки так. Зупинив. Далі, в цей протокол він вносив, спочатку записує там ваші дані, списує, потім він записує дані понятих. Отих, кого він зупинив. Які будуть свідками цього огляду. Ви також собі або сфотографуйте тихенько, ну вони можуть не дати, або собі на листок записуйте також їхні дані. Тобто фамілія, ім'я, по батькові, телефони записуйте собі обов'язково. От. Далі. Підходите ви до машини. Що ми будемо спочатку дивитися? Ви йому задаєте питання. Що ви будете спочатку дивитися? Він каже, що у вас у бардачку? Марія, можу ли я давати в руки свої права поліцейського? Марія, відкривайте, читайте це саме інтернет. Там стільки всякого гамна написано про це. Я знаю тільки одне. На вимоги поліцейського ви повинні дати йому ваші документи. На вимоги поліцейського. А в інтернеті пишуть все, що вгодно. Там вже стільки всякої гадості ми написували. І законодавство поприплітали, і не поприплітали. В общем, всякого дерьма хватає стільки, що я вже зараз... Я боюсь щось вам відповідати, щоб не збрехати, чесно. Давайте я буду зараз поки відповідати на те, що, тому що це важливо. Важливо це, понятно? Так от, що ми будемо оглядати по-перше? Він каже, що у вас у бардачку? Ви. Подивіться, щоб нікого не було з другої сторони машини. Саме підійшли до дверей пасажирських, відкрили сигналізації, зняли машину, відкрили машину, саме сіли у машину. Відкрили бардачок, вигребли, що там є сюди на кришку, показали, що там немає ні зброї, ні наркотиків немає. Може щось знайдете те, що шукали, а не знайшли колись. От, обичай так всі проходить. Все обратно загорнули, далі закрили сигналізацію. Що далі? Що у вас на задньому сидінні? Хорошо, зняли сигналізацію, відкрили двері і отак показали, щоб він ззаду вас дивився, що там. Його пускати у машину нізя. Він може тільки ззаду стояти і дивитись. Відчинило так двері. Дивись, за мого плеча дивись, що там є. Що там? Ага, що за сумка стоїть? Сумка з дитячими іграшками, наприклад. Покажіть. Витягнули сумку, закрили двері на сигналізацію. Чому? Ви отут показуєте, а з другої боку підійшов, тихенько відкрив і сипанув патрони. Все. І не наркотик. Закрили двері, пік за сигналізацію. Отут відкрили сумку, показали, що там дитячі іграшки. Він може сказати, що там під ними, там все. Ну, вигрібіть йому. І потім хай стоять, чекають, поки ви їх на місце зложите. Значить, я там розказую, та ладно, блін, потім зложити. Не треба.
Я його витягну, я його повинен все на місце зробити, щоб отут не забрудняти дорогу, навіть своїми ж віщами. Хай чекає, якщо такий умний. Ви положили всі свої іграшки туди в машину, відкрили, поставили сумку на місце. Що у вас у багажнику? У багажнику у мене дитячі віщі, там мої віщі і продукти. Ми їдемо на дачу, наприклад. Та навіть можна не казати, куди ви їдете, це його не стосується. Покажіть. Взяли сигналізації, відкрили багажник, витягнули ці дві сумки, поставили на землю, далі нема нічого. Закрили багажник на сигналізацію. Відкрили віщі, показали, що там віщі ваші, перегорнулися, він так уже хоче. Назад все поскладали, закрили сумку і під машинку тут ззаду поставили. Показали, що тут продукти у другій сумці. Показали, що там продукти. Закрили і поставили під машину. Чому? Розповідаю. Тому що зараз поліцейський скаже, а що у вас знаходиться в тунелі запасного коліса? Нічого. Опять сигналізації зняли, відкрили багажник, підняли кришку тунелю заднього колеса, заднього запасного коліса, показали, що там нема нічого, він руками там не лазить. Якщо захоче з самого початку що стати, його зразу остановити і сказати, та чи так. По законодавству ви не маєте права торкатися ні до чого руками. Тільки дивитися. Я все покажу, але я покажу. Отак. І свідкам сказати, не повинні поліцейські ні лазити без мого відома в машині, нічого робити, ні до чого торкатися. Все я покажу. Показали, що там нема нічого, поставили обратно сумки на місце, закрили, пік на сигналізацію. Далі до оформлення протоколу, що у вас все хорошо, все зашибісь, все таке. Ви маєте право потребувати у цього поліцейського посвідчення в розгорнутому вигляді. Вони в руки обично його не дають, але та сама в розгорнутому вигляді він зобов'язаний вам показати, дати можливість вам переписати його дані. На ваше требування він повинен також сказати, до якого підрозділу він відноситься і так далі. Кстати, я колись з ними столкнувся отак от. Чесно сказати, це ще збірку там, та це ще до 14 років давно було. Тоже ситуація, да? Повернувся ювілейного на Широнінцев, сюди, в сторону Салтовського шосе. Я, чесно, навіть нічого спочатку не зрозумів, тільки коли мене обігнала машина, різко зупинилася, вискочили хлопці з автоматами, я швидко зупинився, відкрив вийшов з машини, поставив на сигналізацію, рука поставив так на капот, бо я знав, вони дурні, вони будуть витягувати морду в землю, вони люблять так маршувати. А вони, коротше, підбігли до мене. А я стою так руки на машину, типу, що нема в мене зброї, нічого, дивіться, я все стою, все, я бачу, що це бігнуть. Ага. А вони смик за машину. Я говорю, що нам, що потрібно? Відкривай машину. Я говорю, не відкрию. Чому? Ми будемо робити огляд. Огляд? На якому стосунку? Тільки поліцейський може зробити огляд. Ви хто такі? Ми Беркут, я ти мені плівати, що ви Беркут, ви не маєте права ковиритися, це моя частна собственность. Ви не маєте ні права ковиритися. Коротше, ми балакали з ним, він мені вражав, там по почкам надавати і все таке. Коротше, я йому сказав, або робимо на законній підставі, або я викликаю поліцію. Він каже, викликай, ну тоді ще ГАІ було. Міліція була. Викликай. Я дзвоню. Приїжджає УАЗик, виходить там лейтенантик такий худенький, це саме, ще один з ним, теж з автоматами. Переходять дорогу, вони з тої сторони зупинилися, переходять дорогу, так підходять, там з тими розбалакуються, типу конторами одна, там тралівалі, потім підходять до мене, ви викликали, я говорю, викликав. По-перше, озброєні люди на дорозі, не маючи ніяких законних підстав. На якому він розсірявся, каже, я ще один наряд викличу, там старший, він такий умний, коротше. Викликав другий наряд. Приїхав ще один наряд. До мене підійшов старший, начав що-то мені розказувати, я йому говорю, так, на законних підставах, не треба, говорю, тут мені повишати голос, на законних підставах ви повинні, якщо ви маєте на це право, зупинити двох свідків, показати, на якому
До якої підстави ви хочете перевірити мою машину, глянути мій транспортний засіб? Підставу покажіть мені. У вас є рішення суду або рішення прокуратури? Нема. Будь ласка, дорога вперед. І оцих з собою забирайте. Ти зараз доіграєшся, ми тобі зараз розкажемо. Він цей відходить, старший лейтенант тоді приїхав, то Літюшка молоденький з одною зірочкою, а то ж та сама старлей приїхав. До цього капітана підходить, каже, зажили, блін, я чую, що він каже, не дуже громко. Він каже, прав, законні підстави, так і повинно бути. Він каже, що ти будеш робити? Я кажу, ну я можу тільки поїхати від селя. А ви тут саме розбираєтесь. Я думаю, а ось воно як. Я тоді зразу за телефона я почув, дзвоню своєму товаришу, армійський друг мій. Дзвоню йому, кажу, так, така ситуація, в двох словах обрисую. Він каже, ну продержуся минут 15. Я кажу, продержуся. Ну, правда, по почкам отримав прикладом. Больно, зараза. Вот. Ну, а потім під'їхав мікроавтобус. Вискочили хлопці в балаклавах з написом спецназ СБУ. Мордою в пол поклали, їх в наручники закинули в мікроавтобус і уїхали. Більше не зустрічав. Ну, це ж хорошо, якщо тоді на той момент він був полковник СБУ. Це мій, ну, мій однополчанин. Ми місті в армії служили. А якщо немає у людини таких знайомих, і що далі? Оце я чесно скажу, коли цих беркутят вигнали, позакривали, і греться з ними, тому що з них толку не дуже багато було. А шкоди вони робили багато. Тому попереджаю, отакого бути нельзя, щоб було. Поліцейський не має права копатися у вашому автомобілі. Ну і сміття стільки в автомобілі возити також не можна. Так, далі, що у нас є? Так, ага. Тоже інтересна ситуація, да? Так, у нас що тут є, питання трошки є. Так, водій повинен надати свій транспортний засіб поліцейським та працівникам охорони здоров'я для доставки осіб, які потребують екстреної швидкої медичної допомоги. Я зараз прочитаю, потім розкажу, все розповім. Друге, поліцейським для виконання непередбачених і невідкладних службових обов'язків, пов'язаних з послідуванням правопорушників, доставкою їх до органів Національної поліції. І третє, для транспортування пошкоджених транспортних засобів. Для транспортування пошкоджених транспортних засобів обычно залучаються лише вантажівки. Ну і останнє, водій з інвалідністю може відступати від вимог до дорожніх знаків, і потім дорожні знаки також все покажу. Дивіться, що у нас далі є. Ну, по-перше, що у нас це? По-перше, поліцейським та працівникам охорони здоров'я для доставки осіб. Значить, дивіться, оце, що я тільки що зараз прочитав, понимаєте, це є закон. Ну, у нас така страна дураків, як кажу. Знаєте, ми закони пишемо, а базу під оці закони у нас ніхто не підводить. Тобто, якщо на Западі, да, ми і по фільмам бачили, і так, і хтось стиковувався, да, бачили, що поліцейський може зупинити автомобіль, там пливти за кермо, сказати, подвинься, або, будь ласка, вийдіть, мені треба там за кимось погнатися. Да? Погнався, полетів, там розбив машину. Машину водію, хазяїну, вернуть непошкоджену. Тому що поліцейське управління, воно виплатить страховій компанії, яка вам верне в автомобіль. Якщо він до такої степені розхеканий, нічого не можете встановити, вам видадуть взагалі нову машину. Ну це не вам, це їм там. Їм там. А у нас цього нема. Якщо поліцейський зупинить вас і скаже, що ось дивіться, ну ось тут ДТП, ось оце окровавлене тіло треба бігом доставити у якийсь медичний якийсь той самий госпіталь там чи ще кудись. В цьому випадку ви зразу кажете, що ребята, сам я не повезу, давайте сюди лікар, який буде дивитися за його здоров'ям. Чому? Ви зараз привезете цього полумертву людину. А тому самому
медичному закладі, дежурить поліцейський, який зразу ж вас і до нього й припише, це ви його збили або побили, або пристрелили, і ви за те його, щоб його відкачали. Тому повинен бути лікар там, або сам поліцейський хай сідає до вас у машину і ви їдете місті з ним. Це по-перше. По-друге, це окровавлене тіло, вам пачки пересере все, що тільки можна. Після того, як ви це зробите, ви повинні взяти у поліцейського всі дані, які тільки на нього можуть бути. Посвідчення в розгорнутому вигляді там, і так далі, тому подобне. Все, що тільки є у нього, на нього. Це треба обов'язково. Чому? Тому що після того, як ви приїдете додому, ви повинні поїхати на СТО, на спеціалізоване СТО, іменно на спеціалізоване. Де в цьому на спеціалізованому СТО? Чому на спеціалізоване? Тому що вони дають наряд рахунок. Ой. Так. Наряд рахунок – це документ, з яким ви потім їдете спочатку дзвонити своєму тому самому адвокату, який дасть вам далі поняти, що треба робити далі. Зараз у всіх є сімейні лікарі. Позвонити йому також треба. Чому? Тому що вам стало дурно. Як це саму машину треба віддавати? Звісно, ви віддаєте на хімчистку салона. Саму машину. Буде дорого. Тон Віка спитає, тобто саму машину не треба віддавати, повинно віддавати. Тому що самі ви кров не удалите з вашого салону. От. Самі потім це саме. Дзвоните і кажете, що мені дурно стало. Він скаже, що зробити. Він скаже, ваш лікар скаже, що зробити. Викликати швидку, наприклад. Прийде швидка, вам дійсно дурно, тому що ви не переносите запаху, виду крові. Це тіло окровавлене. Вам стало дурно, вам стало погано. Може таке бути? Може. Це вже постраждало ваше здоров'я. І вже після цього ви йдете в прокуратуру і пишете з адвокатом таку заяву на нього. Так. Зараз щось не вкурив. Тобто саму машину треба віддавати. Ні, я маю на увазі поліції, коли стався пункт перший. Ну, давайте ж не будемо забігати, Віка. Ну, давайте, я розповідаю по пункту першому. Поліцейським та працівникам охорони здоров'я. Що вони можуть робити? По другому пункту я вам потім все розповім. Що ж ви мені не даєте першого розповідати? Типа, бросай розповідати, мені це інтересно, поліцейському ти можеш давати машину чи не дуже. Віка, ну, йолки-палки. По-перше, коли вони когось треба відвезти, вони у вас не беруть машину. Вони кажуть, що ви відвезли. От, то, бачите, де доставка є осіб, які потребують екстреної швидкої медичної допомоги. От, я вам розповідаю, як це повинно бути. А ви мені кажете, ви що, не повинні поліцейському давати машину для виконання передбачених службових обов'язків? При чому це? От. Давайте я вже одне розповідаю, потім підемо до другого, а ви потерпіть трошки. Уже трошки залишилося. От. Общавшись з адвокатом, він вам все розповість. Ви їдете в прокуратуру і пишете на цього поліцейського, який вас зупинив і заставив вести або на лікаря, який там з ним в місті був, або на них обох. У прокуратуру бумагу на відшкодування за те саме. Господи, ну як воно називається? Моральні і матеріальні відшкодування. От. Все. І через суд ви з них заберете все. По-перше, ви заберете за те, що вони пошкодили вашу машину. Ви заберете з них, тому що ваше здоров'я постраждало із-за працівника охорони здоров'я або із-за поліцейського. Сильно постраждало. Вони дадуть запит у скору ту саму швидку медичну допомогу. А там скажуть, що було такого-то числа, тільки там время був виклик скорої допомоги. Було надання швидкої допомоги вам уже. І через суд
Вам виплатять гроші, але ці гроші заплати не поліцейське управління, а іменно сам поліцейський, який вас зупиняв. Або працівник охорони здоров'я, який з цим поліцейським вас зупиняв і їхав з вами в віз якогось постраждалого кудись. От. Так от, поліцейські це знають. Тому я скажу так, оце закон є, забудьте про нього. Забудьте про нього. Толку від цього закону нема. База під нього не підведена. Поліцейський вас не зупинить і не попросить вас відвести якусь ту саму людину, якась попала в ДТП і треба екстреної швидкої допомоги. Не заставив він вас вести. Ні в якому разі. Чому? Тому що йому потім прийдеться вам виплачувати відшкодування за, я вже казав, за ваше здоров'я, а також за те, що цей транспортний засіб буде пошкоджено цим кров'ю, може ще рогатини, чи ще щось. Понімаєте? Тепер, поліцейським для виконання непередбачених невідкладних службових обов'язків. Дуже красиво у фільмах показують, поліцейський плига за руль, і давай на газ, і погнав, цей сидить зелений рядом, цей самий хазяїн, десь їхав, там бахнув, це красиво на тому самому. У нас такого не буде. Бо якщо поліцейський вас возить в машину, він повинен буде її заправити, а ви через суд маєте право з нього зняти неустойку за те, що машина їхала, скільки кілометрів проїхала, вона ж кілометри пройшла, значить мотор крутився і знашувався, колеса крутилися і знашувалися, це все вписується. А не дай Бог, він десь подряпав чи ще що, він за це все заплатить. Вони це знають. Тому вони вас не зупинять. Якщо буде тікати якийсь правопорушник, та Бог з ним, сказати, Бог з ним, хай тікає. Другий раз попадеться. Но вас він не остановить, не забере вашу машину. Це, значить, дивіться, ребята, це я кажу за поліцейських. За поліцейських. Не за ЗСУ. Тому що в ЗСУ, вони, для них взагалі законів нема. Тому вони нас не чіпають, поки ще не чіпають, але вже починають чіпати. А зараз ми просто поправимо дорожній рух. Так от, я за що кажу? Поліцейські вас зупиняти. Так що є закон, але забудьте за нього. Вони його виконувати не будуть. Бо вони прекрасно розуміють, що це з їхнього кармана підуть кошти на те, щоб встановити вашу машину і так далі. І ваше здоров'я. Оце те, що є. Тобто, ну, у мене там ще буде про це відшкодування медичної допомоги, там все таке. Це він витягує її, там вони пошкоджені, що там ще позвоночити чи що. Ну, так, ще може правопорушників для доставки правопорушників. І знаки. Водій з інвалідності може відступати від вимог дорожніх знаків. Тобто, якщо на машині написано табличка інвалід, то він може відступати від знаків 3.1 рух заборонено, 3.2 рух механічних транспортних засобів заборонено, 3.35 зупинка заборонено, ні, стоянка заборонена, 3.36 по непарним та попарним числам заборонено. 3.37 це попарним. 3.36 по непарним числам місяця. А також зона стоянки 3.38 заборонено. Тобто ці знаки він може ігнорувати. Але знак зупинка заборонена, бачите, двічі перехрещене коло. Якщо під ним стоїть отакий інвалід перехрещений червоною літерою такою, тоді інвалідам під цим знаком зупинятися можна. Оця табличка каже, що це крім інвалідів. Зупинка заборонена всім, крім інвалідів. Оце табличка 7.18. Оце вона. Понятно? Знак 3.34 – це зупинка заборонена. І показується, що крім інвалідів. Якщо таблички нема, інвалідам зупиняться під цей знак заборонено. Також. Так, на сьогодні ми закінчимо. Закінчимо на сьогодні на цих ось знаках. Чому? Я ж хочу з вами ще про те саме. Якщо питання, давайте тепер питання. Віка, тепер задавайте мені питання, щоб я мог розуміти, про що йдеться мова. А то я ж, поймите, я одне розповідаю, а ви мені, маю на увазі поліції, коли стався пункт перший. А, пан
панк перший, пункт, наверное. От. Саму машину треба відбувати. А, якщо не зупинили поліцейські, щоб те саме, щоб когось транспортувати пораненого, вони не забирають машину, вони в нас залишають, щоб ми їх відвозили. Понятно? Цих поранених. Ні. Віка, не то, що ви їдете в машині з ними. Ви керуєте своєю машиною і везете оце поранене тіло, але з цим тілом пораненим повинна бути ще людина, яка лікар. Понімаєте? Обична. Та сама. Тому що якщо не буде лікаря, і він у вас вмре по дорозі, вас ще й будуть по судам затягати. Вас по судам затягають, якщо він вмре по дорозі. Понятно? Тобто будуть перші, що будуть думати, що це ви його приговорили, щоб він нам не мішав керувати машиною. Да. Так, Євгеній. Чому водій таксі по програмі ПДД мають право не пристегуватися ремнем безпеки? Не тільки водій таксі, а ще й пасажири мають право не пристегуватися. Тому що по правилам дорожнього руху таксі – це є безпечний вид транспорту. Це так кажуть нам правила дорожнього руху. Не треба мені казати, що як вони їздять, і все-таки я сам це знаю. Ну, що я можу зробити? Ну, якщо у нас водій таксі таке витворяють, що жахливе, то не сідати інколи, ніколи там не дуже хочеться. Особливо такі бувають, що мама не горить. Ну, а по правилам дорожнього руху вважається, що це небезпечний вид транспорту. Безпечний вид транспорту. Понімаєте, це... Оцей пункт таксі, по поводу непристегнутого таксі, це взяти пункт із радянських часів. Оцей пункт взяти. Його ніхто не переробляв ні в якому разі. Чому? По-перше, я вам скажу, в Радянському Союзі, щоб керувати таксі, водій повинен 5 років відпрацювати на вантажівки, 5 років, отримати першу категорію, першу категорію. І тільки після цього він мог поступити водієм таксі. Так, просто, получивши права після автокурсів, як у нас зараз, купив машину, місяць покатався і поїхав таксувати. А ніякі місяці не катаються, зразу йдуть таксувати. Понімаєте, такого раніше не було. Щоб керувати, бути водієм таксі, треба було 5 років відробити на вантажівки. І це не просто так відробити, а щоб у трудовій книжці це було записано. Так що це не так просто. Тому і вважалося, що водій таксі – це, скажімо так, люди, які дійсно нормально виконують свою роботу. Ось що в білетах. Так, питання, да? Ну давайте подивимося. Так, я так поняв, що зараз я буду відповідати на ваші питання, чи, да? Я так поняв, свої питання я вам уже не позадаю. Ну ладно, давайте покажемо ваш білет. Ви разом ж знайшли вже цей білет, даже, да? О, який. Питання. От, я, чесно сказати, я от удивляюсь. А ну, скажіть, будь ласка. Будь ласка, Тетяна, скажіть, а яке домашнє завдання було сьогодні на до сьогодні? Скажіть, будь ласка, яке домашнє завдання? Я, звісно, розумію, що ви любознательна жінка, молодець, я согла, я даже радий за вас. А тепер внимательно подивіться, що там написано. Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів, пункт номер 2. Ну я ж не задавав вам цього. Я цього вам ще тільки зараз розповів. А ви мені вже кажете, ось білет. Ну ви молодець, що ви те саме. Ви біжите поперед паровоза. Але ж ви ж пойміть, ну як же я вам зараз... Ну я зараз на це відповідаю, я розповім за це. За це питання розповім. Я за це питання розповім вам. Але... Перестаньте мені задавати за ті питання, які ще ми не проходили, теми. Ви ж поймете, я вам зараз тут розповім, потім буду читати тему. І другий раз буду розповідати. Хто сьогодні був неприсутній, він буде на той темі присутній. Понімаєте? А хтось і там був присутній. І скаже, ти що, що він на день теж по кругу читає? Я ж це вже розказував. Він же це розказував. На що я це буду слухати, нафіг він мені нужен? Понімаєте?
І мені приходиться подвічитися все розповідати. Навіщо? Хорошо. Так. Продвижение ненасильственных пунктов ремнями безопасности может не присваиваться. Водители с инвалидностью, водители пассажиров специально, водители пассажиров такси, лица мужчины, дорогу, мужчины. Все перечислены должны пристегиваться. Так. И еще. Як це може бути питання по першому пункту? Це питання, сьогоднішній день ми казали, зараз задавати. А, це питання, це, ну, я ж по сьогоднішній темі. Ну, я ще ж не розказав до кінця, а ви вже, коротше. Розділ номер два. Ребят, ну, це сьогодні, я тільки-тільки зараз про це розповідав. Я ще не закінчу теж розповідати, а мені вже зразу, о, та тобі таку тему. Ну, це, звісно, хорошо, що так, але я ж кажу, що, ребят, ну, як-то, о, от теж питання в тему, от Дьоня задав, да? Чим відрізняється стоянка від зупинки? Все дуже просто. Зупинка. Це зупинка транспортного засобу на час до 5 хвилин або більше. Якщо це пов'язано з погрузкою, розгрузкою грузів або посадкою, висадкою пасажирів. Тобто посадив пасажира і зразу поїхав. Це зупинка. Стоянка. Це зупинка транспортного засобу на время більше, ніж 5 хвилин, не пов'язане з посадкою, висадкою пасажирів або погрузкою, розгрузкою грузу. Все. Так. А що там у нас це саме? Що ще не писав? Так. Чи ви здається? Так, це поза населеним пунктом. 5 хвилин і більше стоянки. У населеному пункті деякі категорії перерахованих можуть не пристібатися. Ні, поза населених пунктів усі повинні пристібатися. Усі. А в населених пунктах, так, в населених пунктах. От ці категорії можуть не пристіпатися. Так, ще питання. Народ, молодці, слушайте, чесно сказати, я молодці, благодарю, що такі от ви, перед вами група була, ну, чесно сказати, ну, не розкачаєш, не повірите, я в групу, двоє тут у мене з мого мікрорайону сусіди попросилися на курси і записав, посадив собі до... Вони більше задавали питання мені, чим група. Взагалі група мовчала. Взагалі нікому нічого не треба. Ніяких питань ніхто. Ви молодці. Слушайте, молодці. Я чесно скажу, ви мене вже заганяли. Мені це подобається. Чесно скажу, молодці. От приємно працювати. Але. Ну, ще давайте питання, якщо є. От. А то ж мені сходить, ви ж пам'ятаєте, мені вже шкартить вам позадавати питання. Подивитися, як ви будете відповідати на білети. А ви мене питання, ви згадали, чуть ли не до стінки приперли. Ну, дуже хорошо. Дайте, я вам скажу чесно, це добре, коли так ви задаєте питання. Це мене хоча б держав в тонусі. Хоч я починаю вспоминати те, що вже позамував. От. Ну, так що, молодці, задавайте, я тільки за. Чесно, ви бачите, я трохи раніше завжди заходжу на урок, десь, ну, на 10 хвилин, на 5 хвилин. Ну, чесно сказати, це мене розбалувало. Сьогодні зайшов, ви ж бачите, пізніше. Це мене розбалувала та група, що випускалася. Я заходжу за 15 хвилин заходжу. Блін, а нема ні одного питання. Я починаю розповідати. Дивлюся, у мене вже по времені ще куча времени залишається. Ну, таке, щоб упало. Так, чи можна займати на відео, коли трапляються ситуації, схожі на вашу, про беркуту поліцію? Значить, скажу так, у нас немає заборони, щоб ви щось знімали. Такого нема. По Конституції України у нас немає цензури. Ніхто не має права мені заборонити або вам заборонити знімати те, що ви хочете. Вас можуть попросити, якщо ви будете знімати військову техніку, десь розположення військових, вас можуть за це попросити. Але такі випадки, коли поліцейські, ребята, хай читають Конституцію, хай читають закон. По закону не мають права поліцейські заборонити вам зйомку
чого б то там не проходило. Ви не знімаєте секретний об'єкт, ви знімаєте місце ДТП, в якому ви приймали участь. Або не приймали участь. Законодавство, воно одне. Воно одне законодавство для всіх. Для всіх. Просто зараз некоторі, пользуючись тим, що у нас зараз таке твориться на Україні війна, некоторі посадовці у той же поліції зробили вигляд, що вони забули, що є та сама закон. Напомніть їм, що є закон, і вони не мають права забороняти вам зйомку. От. Так. Пішли далі. Опаньки. Я вже не питаю у вас питання, бо зараз ще закидаєте питання, а вже время осталось 6 хвилин, йолки-палки, із 15. Перше питання. Питання номер 1. Євгеній, скажіть, будь ласка, а одиничка у вас це що? Це питання перше чи це відповідь перша? Щось не пойму, одна тільки циферка стоїть у вас. Будь ласка, якщо можна, допишіть там. Я маю на увазі Сіров Євгеній. Ладно. Так. Так, ну що ж, правильна відповідь. О, Господи, ще не всі. Так, правильна відповідь, відповідь номер 1. Так, це питання. Далі. Значить, хочу зразу питання номер 2. Внимание на екран. Опаньки. Так. О. О, як. Слухайте. Молодці. Так.
Так, ну, правильно відповідь на це питання, понятно. Зараз я спеціально ці взяв знаки, питання з цими знаками. Чому? Тому що трохи вище, Якраз коли ти, як я почав задавати те саме, мені написав UALK, задав питання, чому різниця у швидкостях. Ну, по-перше, чим відрізняються ці два знаки? Знаки на білому фоні від знаків на синьому фоні. Знаки на білому фоні, коли ми заїжджаємо в населений пункт, де швидкість руху у нас повинна бути 50 км на годину максимально. На синьому фоні, якщо ми рухаємось по цій дорозі, швидкість руху 90. Якщо ми з'їжджаємо з цієї дороги 50. На синьому фоні це вважається, що ми їдемо поза населеними пунктами. По дорогам поза населеними пунктами. У даному випадку правильна відповідь на це питання — відповідь номер 3. Молодці. Питання що? Що? Ну, номера 2. Ну і що? Ну, тому що я розповідаю, дописали, додали знаків і здвинули всі ці знаки. І все. Нічого тут такого щепетильного. Ось зараз у мене грузиться водію. От. Так. Де у нас тут этот самый? Де у нас тут право дорожнього руху? Так. Угу. Тести, вибрати картинку. Так, не пам'ятаю, як тут брав той самий на водію, я не пам'ятаю, як тут переходив на тут. Зараз я подивлюся ще зараз. Це саме тут у кінці. Що? Так, Європротокол, така водія, культура, відпочинок. Ну, тут все є. І питання. Тут уже не все повикидало. Не пам'ятаю, де в мене тут право дорожнього руху. Десь вони є. Я не пам'ятаю, як я до них приходив. Те саме. Ми потім зайду, подивлюся, що там вони накоїли на дорожні знаки, там все-таки подивлюся. От. Що у нас тут? Я не поняв, що в чому питання. От, ну, ви тут майно закинули. В чому тут питання? У тому, що тут 5.49, 5.50, 5.51, 5.52. У чому питання? Чи в чому? Ну, їй-богу, не пойму, не пойму. Фух. Та який там подвох? Ванік, ти що? Який подвох? Просто знаки, вони... Я об'ясню. Просто-напросто дописували правила дорожнього руху і пописували те саме. Бачите, населений пункт забудова на території, виїзд, на якої, виїзд з якої позначається дорожніми знаками. Ну, от бачите, 5.45, я тут була поставлена 5.49. Якщо подивитися, що за знаки 5.45, подивіться, що у вас в книжці за знаки 5.45. Тобто просто-напросто додавали, десь додавали знаків, а я примірно знаю, де. Там, де стоянки, чи крита стоянка, потім... Тот самий вокзал, критий вокзал з парковочними місцями під дахом, ну таке, коротше. Позабагато чого покидали. От, його треба було все вписувати, вони поздвигали зараз цифри. Ну, а в мене поки що осталось так.
Ні, може, який можливо рік випуску? Ні, це останній рік випуску у нього. Ні. Так. От. Це з останнього, ви ж бачите, вони більшу сторону передвинуті, це з останнього року, це 22-23 рік. Я знаю, там нові знаки поприходили, їх подобавляли. Тобто був знак просто буква П, парковка, ну, стоянка. Далі до нього причепили стоянка під дахом, стоянка, потім поставили знаки, зупинка маршрутних транспортних засобів, а також стоянка під дахом. Потім вокзал і стоянка для маршрутних транспортних засобів і стоянка для нас. Може бути відкрита, може бути під дахом. От ці знаки повставляли, куди то все було їх вставляти. То таке ощущення, що стоянка, що ми дебіли які-то, розумієте? Що нам, оце просто стоянка, а це під дахом. Йолки-палки. Яка різниця? Ми що, не розуміємо, що вона може бути під кришою, може бути не під кришою. Ну, правила дорожнього руху, вони єдині по всій території Європи, не тільки по Україні. І вписані вони, обичайно, під європейців. Ми з вами не такі, ми умні, розумієте? Це вони там не дуже умні. Хоча там наших дуже багато. Вони вже не такі. Ну, це вони, наверное, для місних населення, наші попридумали такі правила, для місних, щоб вони там понімали хорошо, не для себе. Там сміються тихенько. Ну, а що, ми ж в єдиній системі дорожнього руху, тому ми повинні підчинятися єдиним правилам дорожнього руху. От. Так, ще питання. Задавайте, якщо є. Тільки давайте по тим. Чесно, ну, коли забігаєте вперед, я дуже цього не люблю, тому що потім мені приходиться другий раз відповідати, а я починаю розказувати і розумію, що я вже це розказував. І думаю, чи треба, чи не треба. Хтось слухав, хтось не слухав. І виходить, я по-другому розповідаю, і сам все-таки думаю, боже мой, як там люди можуть слухати по-другому одразу одне і те саме. Во-первых, воно неінтересно. Ну, я по собі судю. Ну, я раз послухав викладача, потім другий раз послухав. Отак же, коли задають питання, да? Я розповідаю. Да? Наперед забігають, біжають, думають, от який я молодець, вперед забіг. Ну, молодець. Ну, тоді чекай, коли ми тему цю пройдемо. Може, питання відпаде. Може ж воно питання відпаде. Я ж розумію, що правила дорожнього руху це така важкувата книжечка. Чесно сказати, я її сам, поки не почав робити інструктором, я сам двічі пробував її читати, я ніяк. Я далі перших двох-трьох сторінок я не мог дойти. Просто глаза саме закриваються, засипаєш, де б ти не був. Чесно кажу, обов'язки пасажира, я дивився. Декілька раз питався читати ще в тролейбусі, в автобусах, там на кабіні вони є спеціальна така табличка, обов'язки пасажира. Я ні разу до кінця не дочитав. Двічі зупинку свою проїжджав до кругу. Я знаю, що таке правило дорожнього руху. Я коли починав робити інструктором, мені потрібно було її вивчати. Я почав її читати, там немало, що у кожну минуту, яку свободно є, підчитував. Щось непонятно. Я ж думав, гаїшники у нас умні, там, вони ж гаїшники, вони приймають іспити у нас, да, у учнів наших. До них обратився, не кажу, дурак, чого ти до нас прийшов? Вони дивимо, викладача слово спитає. Ми у них спитаємо. Потім я зрозумів, що вони дійсно у нас викладачів питають, якщо що там їм треба знати. От. І от так же само, тиранив свого викладача, чужих викладачів, ну, я їх знав. Тиранив теж питаннями, чому отак, а чому не отак, а чому отак, а на чому не отак. Чому тиранив? Я скажу, чому. Тому що учні задавали питання. Я завжди ставив себе на місце учня. Якщо я задаю інструктору питання, він не може мені на нього відповісти, то чому він мене взагалі навчить? Якщо він не може відповісти на питання. Тому приходилось підчитувати. А вже коли став викладачем, вирішив перейти на викладацьку діяльність, тут взагалі кошмар. У мене два товариші там були, ті самі викладачі, так їх замучив. Ну, з одним зустрічався там з чайком на гаражах, а з, ну так, ну якщо ну, там і робота у нас там рядочком була, я тоді в автошколі Дамовській працював місяць. А другий постійно по телефону чіпляв, у ГАІ чіпляв, це саме. Тому що, ну,
повинно треба это сам людям повинно розповідати так, щоб люди розуміли, про що йдеться мова. От. Тому я скажу, що, ребята, ви забігаєте вперед. Забігайте вперед. Ну, забігайте, ради Бога, я ж не забороняю. Тільки питання мені по тим темам, які ми не приходили, не треба задавати. Ні, це в мене зараз теж все повиключалося. От зараз я бачу, що в мене теж вискочило. Це, мабуть, з інтернетом у мене щось грипнуло, а в мене просто теж підвисло, що я. Ні, це не те саме, це не прощання по-англійськи. Зараз видно, ребят? Видно, чути? Ну, скажіть. Що там? Видно, чути. О. Я ж кажу, це може просто інтернет так балуватися. Ну, вечір, ви ж саме розумієте, вже 10 хвилин на 9-ту. У нас нема такого ліміту, що півтори години і все. Ні. Я ж вас попереджав, а може не попереджав. Наші уроки йдуть півтори години. Але ні, я не попереджав. Учора не попереджав, а сьогодні попереджаю, що деякі теми ми будемо прихвачувати. Ну, так склалося. Можемо прихвачувати. Так що, якщо йшов, будьте готові. Деякі теми, може, трохи, там, я на 5-10 хвилин, може, раніше, те саме, а деякі теми будуть і пізніше. Так що, нічого страшного. От. Ого. Так. Що там? Так, ну і те саме, ну ладно, це понятно. Ви ж, я вже сказав, що ви ж поміть, що хочеться, щоб ж все було понятно. І я ж не вичитую вам усю книжку про дорожнього руху. Якщо ви зараз візьмете по першому пункту, я не все вам розповідав, там дещо треба підчитати. І ви повинні були це підчитати. Я знаю, що і по другому пункту ми кое-що не даємо. Щоб ви могли самі також розмовляти з книжкою «Правила дорожнього руху». А як же? Не тільки просто так посидів, послухав, ля-ля-ля, посміялися, розбілися. Ні. Мені повинно, щоб ви сьогодні, щоб ви вивчили «Правила дорожнього руху», а потім пішли на іспити. От сьогодні мені в телеграмі по прошлій групі двоє написали, що склали іспити по ПДР. Мені приємно. А знаєте, чому приємно? Вони ось тільки закінчили в п'ятницю, останнє заняття в них було. А з понеділка я значив вже з вами займатися. Сьогодні вівторок, вона перший раз пішла на іспити і з першого разу склала іспит по правилам дорожнього руху. Як ви думаєте, мій викладач приємно? Мені приємно. І друга да, пішла і склала. От так. І я хочу, щоб і ви так же сам. Отакож сам, і щоб ви складали іспити. От. З першого разу. От. От, я ж так теж хочу. Тому що я ж кажу, не дуже те саме. Ображайтесь, якщо ми трохи пересиділи. Якщо комусь те саме, ну хай біжить, куди йому там треба спішити. Якщо кому не треба, ну, я ж бачите, я відповідаю на питання, мені якби до лампочки. Те саме. Якщо питання інтересне, то чому ж ні? От, а ще якщо по темі. То я ж кажу, що не дуже подобається мені забігати вперед. Не дуже. Да, може щось прийдеться і заучувати. Особливо, якщо це екзаменаційні білети, там ще може трошки прийдеться щось заучувати. Тому що ми ж не Боги, ми не можемо все охватити. Я вам зараз подивився те саме у цьому в воді ЮА. А тут у нас в Греції скільки всього. От. Основи права, етика водіння,
Вот, Європротокол, ну, Європротокол я буду додавати. Додаткове питання щодо категорії, якої там у нас? Ну, це ДБ-1. Отакої. Там далі ще у нас, що у нас? От. Основи безпечного водіння. Таке теж є. От. Це те, що ми фактично ми не даємо. Не даємо. Да, ми даємо основу надання медичної допомоги при ДТП. Це ми даємо. У нас лікар нормальний, він там нормально надає це. Розповідає, воно хотів запису, але непогано. Європротокол я буду розказувати вам. Етика водіння, культура та відпочинок водія. Ну, ребят, ну, що я можу сказати? Ну, ви ж саме прекрасно розумієте. Де я візьму стільки інформації, щоб закинути на екран, щоб ви розуміли, що це таке. Ну нема цього. Я скільки нарився в інтернеті, ну нема такого. Щоб на ці питання якісь закинути, не то, що малюнки, там, я не знаю. От. Давно, в общем-то, я кажу, це не сильно требується, ну сам факт. Сам факт, воно є. Тому я ж по поводу того, що заучувати прийдеться. Кое-що. Особливо, я скажу, коли ми ось після залізничних переїздів, після залізничних переїздів, я обично людям кажу, що починаємо вивчати екзаменаційні правила дорожнього руху. Екзаменаційні. Білети вже екзаменаційні. От. І от там прийдеться заучити, тому що будуть попадатися по Європротоколу дурацькі випроси, будуть попадатися по етіки дурацькі випроси. Ну там їх 1-2 на 100 штук, я думаю, це не дуже так зашкодить, але й можуть попастися. От. Якщо попалися, завчіть, який правильна відповідь, та й все. Діло там не дуже. Це такі питання, які не дуже важливі. От. Я ж кажу, презентації не на все знайдеш. Не виходив я, чесно кажу. Ще ж і є ж і те, що у нас ж по времені було трохи ограничені. Так, якщо ще питання є, давайте здавайте. Може щось є. А то вже буду писати домашнє завдання. Так, давайте напишу, а тоді ще питання, якщо поїхайте почати. Ну, хорошо, як интересно. То ли я якусь кнопку натиснув, блин, то ли я не пойму, щось клава почала заглючувати. Ё-моё. Есть она. Так. Пункт номер. Если не ошибаюсь, то пункт номер 2. Крапка. Ой, еще был. 2.8, да. До пункту. Короче, щось мене клава сейчас блюканула. Вместо до пишу го. А. Го, вот так. Ага. Капслок ще включено. Чи не включено? Так, дивіться. Обалдеть.
Тут що таке може бути? Воно ж не може так, що щось згоріло, що-то не згоріло з клавіатури. Що тут може бути такого? Чорті що. Півклави робить, півклави не працює. Вообще в шокі. Весело. С ума сойти весело. Так, короче. Значит, ну, давайте так. Давайте я продиктую. Значит, смотрите. Прочитать. Пункт номер 2. До пункту номер 2.8. Це те, що ми сьогодні проходили на уроку. І те, що ми не проходили на сьогоднішньому уроку. От, от так. Ну і, звісно, білети. Звісно, білети. Да. Пишу. Білети. По пункту номер 2. От такой. Вот. Прочитати, ну бачите, буква Д не відпечатується, тут не відпечаталось. Прочитати пункт номер 2, пункт номер 2, до пункту, ну я не до АГО написав, до пункту 2.8. А також, не поняв, що це таке, господи, ізмініть. А, ну понятно. Бі. І не прописується. Що це за чертня яка-то. Ну все, ладно. Клава не працює. Так. Щас. Бі. Щас. Ничего не хочу, ладно. Все, ладно. Хай буде так уже. Бог с ним. С Клавой завтра разберусь. Вот так. Ну, це вообще чертишо. Непонятно. Так, ну, в общем, вот так. Вот такое, короче. Прочитать пункт номер 2 до пункту 20.8 билеты. Блин. Половину клавиш не спрацювало. Ладно, щось рішимо. Ну, а на сьогодні всім хорошого, тихого, спокійного вечора. Завтра нормального дня. Чекаю завтра у всіх о 18.30. На сьогодні все. До побачення. Всього самого-самого кращого, ребятки. А добраніч.